Для малечі радість, для дорослих, а особливо комунальних служб – головний біль. Сніг, який випав традиційно неочікувано посеред зими, змусив мобілізувати всю прибиральну техніку задля очищення тротуарів та доріг. Ми ж вирішили перевірити, чи впорались вони із цим завданням. Свою інспекцію Ужгородом ми розпочнемо з центральних вулиць міста. Як можна побачити, на проспекті Свободи дороги та пішохідні зони – почищені від снігу. Прибирати сніг на тротуарах і дорогах – завдання спеціальних служб, розповідають правозахисники. Однак не слід забувати, що власники приватних закладів зобов'язані прибирати сніг перед своїми будівлями. Інакше муніципальна поліція може накласти штрафні санкції. Якщо, відповідно, немає питань щодо очищення, тобто вони суб'єкти господарювання, чи державні, чи юридичні, чи приватні не отримують, в такому випадку вона передбачена адмінвідповідальність, 152 стаття Кодексу про адмінправопорушення з накладенням штрафу від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів. Це до 1360 гривень. Накладають відповідні служби Ужгородської міської ради, так звана муніципальна поліція або інспекція. Чи якісно, головне безпечно для самих пішоходів прибрали обласний центр від снігу, ми вирішили дізнатись у самих Ужгородах. Тут думки розділились. Пройшлася сьогодні зранку по місту, бачу, дуже добре очистили навіть пішохідні такі райони, де машини не їздять. А дорога, бачу, що прочистили, і вчора ввечері ми їхали десь в 10-й годині на машині, я бачила, їздили, дуже гарно очищали центральні дороги. Якщо заглибитися десь трошечки далі, в провулочки, там не дуже прочищено. Слизько, чому нічим не посипали, не думають абсолютно про людей. Я от ділі йду. Стараються, що то роблять, бачите? Ну так, сніг, так, так сказати, не запно. Так я їх розумію, їх проблеми є. Ну що то працюють, люди роблять, стараються. Якщо ж ви стали жертвою неприбраного від снігу тротуару, то правозахисники закликають не ігнорувати цих фактів. Аби відшкодувати моральні та матеріальні збитки від отриманої травми, потрібно негайно викликати швидку та поліцію. Знайти двох та більше свідків, протокольно засвідчити факт падіння, після чого із виписаною історією травми звертатись до уповноваженого органу, який відповідає за прибирання цієї ділянки тротуару або ж автомобільної дороги.